У Миколаєві загинуло двоє далекобійників. Шостий всеукраїнський фестиваль народної хореографії відбувся у Миколаєві. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Добрий ранок. У Миколаєві біля одного з придорожніх готелів знайшли мертвим двох водіїв. Один помер у машині, другий – у кафе. Ще трьом водіям знадобилася медична допомога. Мікрорайон Варварівка. На території придорожнього готелю – місце для відстою вантажівок. Саме тут вчора стало погано п'ятьом водіям. Всі вони приїхали з Вінницької області, чекали на розвантаження. Хто одну добу, хто дві, говорить один з далекобійників Валерій Фуяровський. Розповідає, що сталося з колегами. Пішли на Варварівку, в кафетерії поїли, прийшли сюди, стало погано. Одному стало погано, тут він пішов кофе пити на усадьбу, йому там стало погано. Потім обнаружили ще одного в машині. Двом погано стало, рвота була. А третій, то він просто так, в стані стресу, що налякався, тільки я теж поїду прокапаюся. Трох прокапали, вони добре всі, живі, здорові. На місце події прибули медики Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. У двох людей констатовано смерть, у двох чоловіків тіла їх направлено на судову медичну експертизу, і причина смерті буде встановлена тільки після розтину та додаткових досліджень. Ще троє чоловіків доставлено в лікарню швидкою медичною допомогою з попереднім діагнозом отруєння невідомою речовиною. Стан їх був стабільний і середньої важкості, тому реанімаційні дії були не потрібні. Троє водіїв, яких вчора госпіталізували, вже повернулися до своїх вантажівок. Розповісти про те, що сталося, відмовляються. На місці події працюють слідчі, обходять усі заклади харчування, допитують свідків. Де і чим могли отруїти далекобійники, поки невідомо. Ще й досі поліцейські вилучають продукти харчування, а також алкогольні напої з усіх придорожних кафе, які розташовані неподалік місця події. Вони будуть направлені на проведення експертизи. Також ми очікуємо результати судової медичної експертизи, яка встановить причину смерті двох чоловіків. За фактом смерті двох людей поліція відкрила кримінальне провадження. Того вимагає процедура у подібних випадках за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – зумисне вбивство. Зараз проводяться усі необхідні слідчі заходи та експертизи для встановлення усіх обставин вказаної події. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві відбувся перший обласний тур шостого всеукраїнського фестивалю народної хореографії імені Павла Вірського. На сцені виступали понад 300 танцюристів Миколаївщини. На сцені серце Анастасії Пирогової завойовує одразу двоє хлопців. Аби передати настрій танцю, солістка номеру спілкувалася з попередніми виконавицями ролі та передивлялася архівні відео народного ансамблю танцю «Суднобудівник». Хореографією дівчина займається з 8 років. Зараз 19-річна Анастасія – студентка коледжу культури. Знаєте, коли ти займаєшся цим і віддаєш себе цьому, ніколи ти не будеш повністю задоволеним своїм виступом. Завжди є до чого прагнути і є що напрацьовувати. Танці – це просто все життя я цьому присвячую. І, звичайно, хочеться ще більше досягти, ще більше працювати. Ну, взагалі, воно того варте. Загалом вихованці колективу «Суднобудівник» виступають з 4 номерами, серед них – танець моряків. За проходження в наступний тур змагаються 22 колективи з Миколаєва та області. Поліна Вальпа займається танцями з 3 років. Зараз представляє колектив «Джерельце». Готувала з 5 місяців, каже, на відбірковому оцінюють і зовнішній вигляд танцюристів. Розповідає про своє вбрання. Це гуцульський костюм. Коли ми його міряли, нам він не дуже подобався, але коли ми перший раз танцювали, то ми зрозуміли, що він дуже вільний та можна добре танцювати.
Виступають учасники фестивалю в різних вікових категоріях. Номінацій також декілька. Вікові категорії розподіляються до 16 років і понад 16 років. Де один – це у нас місто Миколаїв, тобто міські колективи. Є F і в F1 – це сільські колективи. Номінація М – це малі форми. Номінація ОО1 – це стилізація українського народного танцю. Суддівську колегію очолив заслужений діяч мистецтв України Юрій Саакянц. По всій країні майже перші відбіркові тури вже відбулись. В Херсоні, в Одесі, на Західній Україні. Рівень, який я тут побачив, на прикладі кількох колективів, він дуже високий. Ми будемо кожен виступ оцінювати за 10-бальною системою. Але завжди Миколаївщина славилась взірцевими колективами. Суднобудівник був сильним колективом завжди. Його вважали одним з кращих в Україні. Загалом, те, що бачу, рівень дуже високий. Фестиваль імені Павла Вірського організовують раз на 3 роки за підтримки Міністерства культури та Національної хореографічної спілки України. Наступний регіональний етап відбудеться в Одесі в травні. Фінал фестивалю традиційно в Києві в листопаді-грудні 2020-го. Катерина Максименко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це була вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин вмикайте о 8:00, а я передаю слово в студії «Нового дня». Не перемикайтесь.